Ну що ж, вітаю, друзі, ви на каналі Розпаковки, і дивіться, скільки в мене сьогодні прибуло різних посилочок, невеличких, з Аліекспрес, тому давайте, друзі, підтримаємо це відео лайком, залишимо коментар внизу, і якщо ви ще досі не підписались, запідписуйтесь, тому і погнали розпаковувати ось ці посилочки. Ну що ж, давайте ось так от її в сторону відберемо. В принципі, тут багато різних всяких посилочок. І ми по черзі будемо зараз їх відкривати, дивитись, що там нам прийшло. І почнемо з такої невеличкої посилочки. Вартістю $1.71. І давайте відкриємо, подивимося, що там нам приїхало. Так, ось такі. Ага, це ваги. Ваги. Замовляв їх. Ух, я їх давно замовляв вже. Це ще їх замовляв, здається, на Чорну П'ятницю. І це вони аж тільки зараз прийшли. Так, дивіться, вони є різні тут є. МН50 на 50 грам. Ціна поділки 0,01 грами. Тут є 0,1 грама. На 200 грам 1 сота, ціна поділки 300 грам на 1 сота, на 100 грам 1 сота. І ось у нас саме така на 500 грам і 1 сота грами ціна поділки. Тобто дуже точні. Так, ось тут якась інформація є, що це ювелірні ваги. Да? В принципі, нікому не цікава ця інформація. Pocket Scale називається. Давайте відкриємо, подивимося. Так, тут нічого більше в нас немає. Так, у нас зустрічає ось такі ваги. Така інструкція. На англійській мові. О, дивіться, тут навіть калібрувати їх можна. Специфікація. Так, живлення 2, батарейки типу 3А. Ну, в принципі, нічого такого цікавого нема. Кому цікаво, ставте на паузу, перекладайте. В принципі. Так, ну що, ось такі вони. Дивіться, тут є зовнішнє скло, така кришечка. Да, дивіться, вони дуже поцарапані такі. Трішечки. І дивіться, як ці кнопки ходять. Дивіться. Ну, якість, я вам скажу, така собі. Так, 500 грам, 0,1. Ось таких 4 невеличких гумових ножки є. І... О! А вони ще й... Ні, стіл рівний, дивіться. Ставлю в різних місцях, а воно... А воно трішечки, бачите, як... Ось ця ножка, ось ця, або ось ця, якась із них довша, якась із них коротша. Скоріше все, що ця глибоко посаджена. І вони... Ну, я не впевнений в точності показів, бо бачите, вони вже не рівно стоять. Ну що, давайте візьмемо акумулятори і поставимо, да, ось цих два акумулятори, типу 3А. Зараз поставимо, включимо і будемо щось важити, перевіряти. Так, ну що, є акумчики, ставимо і запускаємо. Так, що, запустилось воно. Є нулі. В принципі, дивіться, у мене є ось такі речі мілкі зовсім. Ось це 5-грамова гірка. І ось такі є легенькі, дивіться. Гудзичок, він має взагалі 7, 9, 12, якщо сюди поставимо, тут вже 15, тут 16, отак в різних областях 15 все-таки, тут 17 показує, тобто ви бачите, що воно не зовсім правильно важить.
Так. А цю взагалі не бачу. Тобто, а ні, є. Дивіться навіть. Сім, десять. Ну, воно щось значення таке росте. Тут 12. Тобто, ну, я б не сказав, що вони прямо супер точні. А ось давайте ось цю 5-грамову. Все ж таки, от 5-грамова має 5,02, да? Все ж таки, похибка є. Є похибка. 5,02. Ну, і саме із-за того, що вони ось тут нерівні, друзі, і за цього. У мене ще, дивіться, ось така є гиря. Радянська, півкілограмова. І показує рівно півкіло. Тобто, тут якщо більше буде, ніж півкіло, дивіться, бачите, воно вибиває помилку. Тобто, ну, максимальну він вагу показує. Ну, якось так, не знаю, ну, 5 грам. О, дивіться, вже 5,01. Ну, тобто, все це залежить від того, наскільки ось тут от воно грає. Один. Ну, я ставлю так в різних місцях, щоб, в принципі, воно повинно кругом бачити. Ну, 5,01. В принципі, такі ваги, я вам скажу чесно, очікувати від них прям суперточності я вам не рекомендую. Ще й із-за того, що тут деформований корпус, тому вони вам прям точно і ідеально не покажуть. Навіть давайте от для порівняння візьмемо ваги, яких також вони не точні, але вони важать по грамах. Тобто вони немає десятих, в них є цілі. Тобто 5 грам є, да? Якщо ще ставимо цю гирю, має бути 505. 505. Тобто, ну, а ці ваги більш точні, і ви розумієте, що там, де більш точні ваги, там має бути і похибка більша. Тому ось такий товарчик, в принципі, скріншот ось тут зараз я прикріплю з ціною. І також прикріплю скріншот історії, яка була трек номера. І ви побачите, що дійсно вона йшла більше 50 днів. Ще замовляв в листопаді, і аж сьогодні січень, дивіться, майже 2 місяці така посилка йшла із-за затримок на кордоні. Так, ну що, наступна посилочка, ось отакий товарчик. Також дивіться, ціна його 2,96. Я вже здогадуюся із-за цього логотипа, що це таке. Зараз ми з вами відкриємо і подивимося. До речі, ця посилочка також їхала дуже довго. Скріншотик зараз ось тут ви побачите, що це таке. Ну і історію також вам зараз ось тут прикріплю в двох скріншотах. Як воно довго їхало, ви побачите термін транспортної доставки. Так, дивіться, це ось браслет, тільки не просто браслет на Mi Band 8, а він іде, дивіться, вау, класний, як і навіть можна його витягувати, регулювати. Є, має бути така приспособа всередині. Фірма MiJobs, я вже замовляв раніше цієї фірми. А ось ця приспособка, дивіться, така класна. Спеціально для того, щоб витягувати. Ось так от ви якось його маєте відкрутити, накручувати. В общем, зараз ми це все діло розберемо. Так, інструкції тут нема. Вся інструкція ось тут йде в картонці. Тобто, щоб хочете почитати, потрібно оце все ножницями вирізати. І тоді ви зможете оце все прочитати. Ну, там все на китайському, я думаю, воно нам не дуже і потрібно. Так, дивіться, ось так от запакований в таку плівочку класну. Звичайно, це йде максимальний розмір. В комплекті ще йде таких дві гумових вставочки, які вставляються в капсулу, а потім капсула вставляється
сюди. І зараз ми це все діло будемо, напевно, якось тестувати, перевіряти. Браслетик непоганої якості. Ось так от воно закривається і має бути логотип. В принципі, а відкривається, ось дві штучки нажимається, ось. І ось так от закрили. І відкрили. Давайте поміряємо. Ну, воно важке, я вам скажу. Браслет Mi Band із такими. Да, дивіться, наскільки багато. Просто неймовірно багато. І ви знаєте, воно тяжке, реально тяжке, і ти їх будеш носити і відчувати, що це вже не якийсь браслетик, як зараз я з цим ремушком носю, він взагалі нічого не важить, а цей браслет вже буде важити нормально. Так, давайте навіть зараз ми це все діло зважимо, чисто для порівняння, щоб ви зрозуміли, що це не просто як пластмаса, це повністю метал. Оце, скоріше всього, можливо, пластик. Так, можливо, це пластик, а ось це все йде. Нержавійка написано. 67 грам. Якщо ви зважите повністю браслет, дивіться, він буде менше важити 25. Тобто розумієте, да, наскільки воно має бути важкувате. Ну що, давайте зараз я це все діло якось вставлю. І вам потім пізніше покажу. І розберусь з цією приспособою, як це воно тут крутиться, вертиться. І далі продовжимо. Ну що, друзі, я неймовірно довго цією штукою грався поза записом відео. Ось така штучка. Дивіться, от вона, дивіться, де ж написано Mi Jobs. От. І вона ось так от тут була. Ось тут вона була. І ось так от витягуєш її, вкручуєш. В принципі, і тут ззаді на брелочку, ось на цьому, показані стрілочки напрямок, тобто куди виталкувати. Тобто ставиш ось так, і ось попадеш в цю дирочку, воно витягується, пазли. І дивіться, що я зробив. З однієї сторони я забрав дві, з іншої позиції три. Я спочатку забрав по три, потім трішечки туго було, і я одну додав. І дивіться, що яка тут була проблема. Справа в тому, що браслет починається від широкого і йде до вузького. Якщо, наприклад, забрати з одної сторони 4, і якщо цю в цю вставити, там буде великий перепад. Тому ось, в принципі, як ви бачите, результат. Все на місці. Дивіться, логотип. Да, трішки залишає сліди. Вставив я браслет. Дивіться, непогано вставився. Майже не виступають ці гумові резиночки. До кінця засунув, в принципі. Ось якщо дивитись отак от. Зазорів майже немає, але вже рівномірно стирчить. Ну, в принципі, дивіться, як от надягається. Ось так от воно це все діло надягається. І все, дивіться, як воно лягло. Зазор взагалі мінімальний, на руці лежить туго, і дивіться, як класно. Пульс міряє, в принципі, нормально. Звісно, вібрація вже тихенька, тому потрібно буде поставити вібрації сильніше, так як воно лежить в додатковому корпусі, але дивіться, все одно класно. Не туго, дивіться, взагалі чуть-чуть, буквально трішечки. Тому, ну, класно, я трошки погрався, але все ж таки зробив ось залишки і ще ось такі от палички йдуть. Бачите, паличка така здвоєна. І за рахунок оцеї розпорної, вона з однієї сторони заходить, з іншої ось таким чином. Бачите, на ще не кожна підходить, якщо, допустимо, от тугенько. Ось стрілочка показує, це звідки вона має вийти. Потім доведу тут, дивіться, нормально.
Потім можна дотягнути навіть тим самим ось цим штирком, вставити і дотягнути туди глибше. Але це запасний варіант, і отак от з'єднаю. В принципі, класний браслет, друзі. Силочку ось тут зараз скріншотик залишу його ціну. Я купляв трішечки дешевше, ніж його реальна вартість. Тому, якби, дизайн класний, як варіант. Дивіться, такий собі десь ідете в ресторан, щоб не вигляділо, що це просто браслетик якийсь, ось таким силиконовим ремінцем вдягаєте, і воно виглядає вже як дорогі часи, і, до речі, дуже солідно. Тому ось така посилочка була, поїхали до наступної. Ну що ж, наступна посилочка, ось така, вартістю 35 центів. І зараз ми це все тіло відкриємо. 35 центів. О, да. Крута річ, до речі. Це ось така силіконова лопаточка. Ось зараз скріншотик десь тут буде у вас на екрані. Вартості її, вона коштує 100 гривень, скажу відразу, але я купував в розділі монети, і там ще й плюс у мене була знижечка додаткова, там пару центів, і вона мені вийшла в 40 гривень. Ось, дивіться. Клас, дивіться, вона реально крута. Всередині йде такий пластиковий скелет, яка тримає основу. А сама, так, фокусуйся. Так, а сама лопатка йде повністю обсиліконена, така м'який силікон. І з грубшого йде в тонший. Тут такий зріз. І якісно виконана, подивіться, ну просто бездоганно. Широка, і давайте, дивіться, вона гнеться класно навіть. Поміряємо зараз розміри, достану рулетку. Ось такі я раніше купував дружині, також на Аліекспрес. Одна, до речі, трішечки ось тут лопла, дивіться, бачите? Інша нормальна. Ну, це по вині дружини, вона мішала густий крем цією лопаткою. Звичайно, я казав, що не треба було так сильно продавати. І бачите, тут іде пластмаска дуже маленька, а силікона дуже багато. Тобто вона більш еластична, ця буде більш жорсткіша. Тому якби і має ця слугувати довше. Але, в принципі, подивимося зараз розміри, дивіться. 12 см, тобто 120, якщо в міліметрах. І загальна довжина її складає 25,5, якщо брати точно, 255 мм. В принципі, ось такий розмір. Ну що ж, ось така клаута лопаточка, дуже хорошої якості. В принципі, задоволений, можу рекомендувати. І обов'язково всі силочки попередніх посилок і цей буде внизу в описі під відео, тому ось такий товар. Ну що, друзі? Такий сьогодні був крутий випуск, тому всім дякую за перегляди, був такий браслетик і ще ваги були ювелірні, тому всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, пока!